У рік відзначення 300-річного ювілею Григорія Сковороди науковці Чернігова та їх колеги з інших міст зібралися в онлайн-форматі, щоб поговорити про джерела педагогічної літературної творчості, про філософську спадщину, яку залишив сучасникам мудрець. Ініціював проведення Всеукраїнської науково-практичної конференції Національний університет Чернігівський колегіум імені Тараса Григоровича Шевченка. Під час війни з Росією ми знову шукаємо себе, перечитуємо, аналізуємо себе, свій генокод і розуміння істин, які переповідав Григорій Савич, наші етнічні мудрості, вони дозволяють нам краще зрозуміти, куди ми рухаємося далі, що таке перемога і що буде після перемоги, як це не парадоксально звучить. Григорій Сковорода мав виняткові таланти. Завдяки їм проклав собі шлях до визнання. За життя філософ багато писав, але не видав жодної книги. Натомість ці рукописи переписувались і пропагувались в народі. Григорій Савич Сковорода настільки багатогранна особистість, що фактично його творчість і його надбання, воно корисне для науковців різних напрямків. От ми зараз тут знаходимося, там фахівці в галузі історії, філософії, юриспруденції. Я хочу сказати, що всіми цими напрямками фактично Григорій Савич і займався. У педагогічній діяльності Сковорода опирався на принцип природності. Він казав, учитель і лікар – не лікар і вчитель, а тільки служитель природи. Ми вже сьогодні згадали про те, що Григорій Савич Сковорода – вихованець Києво-Могилянської академії. Він викладав в Харківському і Переяславському колегіумах, але до Чернігівського колегіуму чомусь, ну, принаймні, не доїхав. Але це не випадкове коло. Київ, Чернігів, Переяслав, Харків – це провідні центри української освіти, науки і культури тієї доби, доби Григорія Сковороди. Тому творчість його була знайома, відома викладачам Чернігівського колегіуму. Є посилання на його твори у рукописних курсах і поетики, і філософії, які викладалися в нашому колегіумі. Мислитель радив молодим випробувати свою природу. У той час його філософія сродної праці вважалась бунтівною та новаторською. Сродна праця, можливо, переклад на сучасну українську мову, споріднена праця. Мається на увазі, що діяльність людини має відповідати її природним здібностям, її природі. Не тій природі, що за вікном, я так і студентам завжди кажу, а оцій природі, що всередині нас. Понад 100 фахівців брали участь у конференції. Доповідачі поділилися своїми дослідженнями життя та діяльності Григорія Сковороди, вплив якого зберігається дотепер.